Так само Піхальонок може здорово пробити зі штрафного. Гуцуляк теж хорошим ударом володіє. Тут насправді варіантів чимало у команди Ювічевича. Ну, Ігнатенко, в принципі, так само. Але Ігнатенко – це удар на силу. Для Ігнатенка, можливо, це заблизько до воріт. Хоча подивимось. Тож 37-ма хвилина, Артем Довбик. Схоже, що саме він буде пробивати. Оцей штрафний удар. Розбігається Довбик. Удар по воротах! І залітає м'яч у сітку. 2-0! Артем Довбик, яке ж виконання! Як поклав зараз Довбик м'яч. Уже м'яко перекинувши стінку. Ну і Фісюн не дістається до цього удару. 2-0! 2-0 наприкінці першого тайму. Команда Ігоря Євічевича подвоює свою перевагу. І забиває Артем Довбик знову. Він забив переможний у ворота Львова. Він забиває і сьогодні вже свій шостий м'яч у цьому сезоні проводить Артем Довбик. Дивимо ще раз. Перекидає стінку. Ну, тут до стінки теж запитання. Ніхто не вистрибував. І Андрій Богданов, над яким пролетів м'яч, ось з цього ракурсу. Дивимо ще раз. Можуть бути претензії тут і у тренера Колоса, і у Фесюна, у голкіпера. Чому ж ніхто не стрибав із гравців ковалівської команди?